Урочисте свято з нагоди Дня української державності, який святкують в Україні вперше, починається із гімну України та підняття державного прапору України. Голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій вручав державні нагороди. Зокрема, почесною грамотою Кабінету міністрів України нагороджено Володимира Лук'янчука. Мене нагороджено як учасника ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, як голову Чорнобильської організації. Це велике наше свято, яке започатковане саме цей час, коли Росія напала на нас. Веде з нами війну. Через це дуже значиме свято для нашого народу, для нашої країни. Хмельниччина долучалася до процесу державності України ще до хрещення Русі, каже хмельницький краєзнавець Сергій Єсюнін. Перші християни з'явилися тут у нас в Подністров'ї, заснували скельні монастирі і скіти. Всього 44. Всі знають Бакота, це от один з давніших таких. Беремо українську революцію 1917-21 рік, то ми теж бачимо, що саме наше Поділля, наш Хмельниччина була в епіцентрі всіх подій. Якщо взяти, наприклад, акт проголошення незалежності України 1991 рік, там в першому рядочку, можете подивитися, написано, що враховуючи тисячолітні традиції України, проголошується незалежність. І от ці тисячі років дійсно поступово від народу стала наша, від території державою наша Україна. Заспіваймо пісню за Україну. Військовозобов'язаною є хмельницька співачка Аліна Горбатовська. Тому, каже, для неї це свято особливе. Сьогодні таке свято, як День державності України, яке нас з'єднує, згуртовує нас в одну спільну родину. І щоб ми дійсно дійшли до нашої великої перемоги. Сьогодні звучали пісні нашої української рідної мови, нашої мови солов'їної, які наразі линуть по всьому світу, і ми їх чуємо звідусіль. Тому для мене це важливе свято в наш такий непростий час, але ми переможемо, бо ми українці. Хмельничанка Олена вважає необхідністю святкування Дня української державності. Обов'язково, що повинно бути таке свято. Це наш найвищий то наказ. Соборна українська держава. Одна наша свобода, рідність, це свято цього народу. Зараз нам потрібно якнайбільше згуртуватися, бути разом. І це наша мета – перемогти. А ми тою червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.